Уже 25 років поспіль в нашому місті існує молодіжний фольклорний гурт «Ладовиці». Незмінним керівником ансамблю є Ірина Григорівна Телюх. І за час свого існування в ансамблі виросло не одне покоління. І тому 5 років тому з'явилася дитяча група, зразковий дитячий фольклорний ансамбль «Ладосвіти», які діють при Хмельницькій дитячій музичній школі номер 2. Діяльність ансамблів спрямована на дослідження, на збереження і відродження фольклорних зразків Наддністрянського Поділля Хмельницької області. Мати Божа, породила сина, що Марія, Мати Божа, породила сина.
«Трудовід» був заснований у 2010 році при Антонінській дитячій музичній школі Красилівського району Хмельницької області. Керівником і засновником колективу є Тетяна Підберезна. Та як господаря, ми не самі йдем, ми козу ведем. На дворі коза з козенятами, під горою воз з вовченятами. А вовчок, вовчок, козу за бочок, а вовченята за козенята. Було б не бродити, було б не бродити в нашому селі всі хлопці-стрільці. Стрелили козу в праве євушко, тут коза впала, лежимо стала. Козі під хвіст, а ти, коза, встань, розвеселися. Нашому народу дай поклонися. Ой, коза здохла. Діду, продай на козу. Ні, не продам, вона мені вже дуже дорога, я її люблю. Я на коляді був. Тобі 15 гривень за неї дам. Нащо мені твої 15 гривень? Ця коза набагато дорожче стоїть. Я ще й коня приведу, якого на м'ясокомбінат забрати хотіли. Того твого, він такий кислявий. А як же буду своїх діток коригодувати? А в тебе ті діти є? Ну звісно, там пів вокзалу Хмельницького. Та брешеш! А що ж будемо з козою робити? Рятувати потрібно? Так. Віу, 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 віу. Кого рятувати, кого лікувати? О, коза лежить, зараз ми її полікуємо. О, коза ожила! Пан господаро, на твоєму двору, ой, дай Боже, стоїть береза, там дай висока, ой, дай Боже, на тій березі сам сокіл сидить, ой, дай Боже, сам сокіл сидить, далеко глядить, ой, дай Боже, ой, видить, чисте поле, ой, дай Боже, чистому полі сам плужок оре, ой, дай Боже, сам плужок оре, далеко веде, ой, дай Боже, а за тим плужком святий Петро йде, ой, дай Боже, Божа мати обідать несе, ой, дай Боже, ой, горісінки, горі долинки, ой, дай Боже, будем сіяти жито пшеницю, ой, дай Боже, жито пшеницю, всяку пашницю, ой, дай Боже, вечір добрий. Фольклорно-етнографічний гурт «Бобравка», село Лисель Дунаєвецького району, керівник Олеся Твердохліб. Будь ласка. Добрий вечір тобі, пане господарю, рай розвився, рай розвився, Господь веселий. Народився, це
Яворина, місто Монастириськ Тернопільської області. Зустрічайте, будь ласка. На обрусі свічка, за столом родина, красна, невеличка. Ми просимо Бога за щастя родини, за красу й обнову нашої України. В небі звізда засвітила благодатно вечір. А ми вшитки вам зичимо щастя святий вечір. Будемо веселити, наїдки смакувати, тут де зася молити і колядувати. Молися, Ісус Христос, у Вифлеємі, ознай, мила, ясна звізда по всій селені. Тож то радуймося, кругнове, весельмося, о спасі наші. Тож то радуймося, кругнове, весельмося,
Ми вам віншуємо святки святкувати і в радости, веселости, ліпших дочекати.